Це не курортне морське узбережжя, а Каховське водосховище на території Національного природного парку «Великий Луг» у Васильівському районі. Територію ми займаємо 16 756 гектар. З цієї території більша половина, 60% – це вода. Каховське водосховище і є внутрішнє водоймище. Саме питання води і обговорювали представники платформи «Екокрай», профільної комісії обласної ради та департаменту облдержадміністрації разом з керівництвом парку та місцевими посадовцями. Відповідно до проєкту розширення, який наразі розглядається на Міністерстві захисту довкілля, пропонується заповідання території Каховського водосховища виключно водної гладі без приєднання до території природного заповідного парку будь-якій земельної ділянки. Відтепер до парку «Великий Луг» включать акваторію Васильівської затоки та частину Каховського водосховища. Територія буде розширена на 9 тисяч гектарів. І дійсно питань багато. Питань багато з боку Васильівської громади, питань багато з боку підприємців, що треба разом врегулювати питання господарства, вилову риби і існування саме території парка, збереження унікальних видів і тварин, і риб, і насаджень. І це дорога з двостороннім рухом, яку нам треба вирішувати спільно. Можливість розширення території обґрунтували в Мелітопольському педагогічному університеті. Тож у департаменті захисту довкілля певнять, жодних негараздів між співробітниками парку та громадою бути не може. Відповідно до проєкту, як на даний час на території парку «Великий Луг» можлива любительська риболовля, також у проєктній зоні теж буде можлива любительська риболовля, можливо буде у хазяйственній зоні промислова риболовля, тобто будь-які незручності щодо населення вони будуть відсутні. Ще одна тема виїзної комісії – розвиток екотуризму в регіоні. Адже в парку «Великий Луг» не лише займаються збереженням та охороною біорізноманіття, але й приймають туристів. На сьогоднішній день у Національному природному парку існує 5 туристичних маршрутів, 5 екологічних стежок, на яких ми проводимо, починаючи із весни і до пізньої осені, проводимо екскурсії, проводимо екологоосвітні заходи, проводимо просто короткостроковий відпочинок, любительську риболовлю. На території парку є 119 видів тварин та 19 видів рослин, що занесені до Червоної книги. Існує багато локацій, вартих уваги відвідувачів, як то Крутосхили, Скелівські штольні, Маячинська балка. Дуже позитивна історія для нашої Запорізької області. І дуже важливо питання екотуризму або рекреаційного туризму піднімати на рівень держави, на рівень області. І в подальших засіданнях екологічної комісії ми завжди будемо звертати увагу на це. Зараз вже ми закінчуємо тестування геоінформаційного порталу і обов'язково всі локації Національного природного парку «Великий Луг» ми помістимо там. Висновок виїзної комісії – треба розвивати національний природний парк, зберігаючи унікальну природу і створюючи інфраструктуру та послуги. Хочеться, щоб всі ці ділянки і ця чудова унікальна природа, яка залишилася після затоплення Великого Лугу водами Каховського водосховища, залишилася для наших нащадків, щоб діти бачили це не тільки на картинках, а й бачили природу насправді такою, якою вона є. Анастасія Халецька, Ігор Бахіркін, ТВ5.